Якби всі водії бездоганно дотримувалися правил, аварії не ставалися б з такою моторошною регулярністю. Але бажання проскочити, піддати газу, не об'їжджати зайвий кілометр – для деяких кермувальників сильніше за будь-які правила. Тож завбачливі водії нерідко використовують народне правило 3D – дай дурневі дорогу. Втім, іноді не працюють ні офіційні, ні альтернативні правила. Як підтвердження, аварія з Київського перехрестя, де не змогли розминутися Рено і БМВ. В обідній час в центрі Києва рух автомобілів був спокійним, біди нічого не віщувало. Та все ж на Подолі не змогли роз'їхатися дві автівки. Дорожня аварія сталася на перехресті вулиць Набережно Лугової та Юрківської. Машини марок Рено та БМВ їхали на зустріч одна одній та не розминулись. Водій Рено запевняє, їхав на помірній швидкості, правил дорожнього руху дотримувався. Двигаюсь по второму ряду на зелений світ, на перекрестке. Передо мною різко з'явилась машина БМВ. Я предпринял все меры, чтобы остановиться, затормозить, то есть экстренное торможение, но, к сожалению, остановиться я не смог. Водій БМВ тримав напрямок руху з боку Новоконстантинівської. Він, підозрюють очевидці ДТП, хотів швидко проскочити і повернути ліворуч. Але його план не вдався. Виходить, не пропустив Рено. За попередніми даними, хоча водій Рено зачепив бокову частину БМВ, але ж провокатором автопригоди можуть визнати водія саме цієї машини. Скорость була десь приблизно 60-70 км в час, і произошло ДТП. Я був за рулем Рено Меган. Скажем, в ДТП попали, ударив БМВ в задню двір. Під час зіткнення в автомобілях спрацювали подушки безпеки. Передня частина Рено вщент розбита. Уламки ж від автівки розкидало по всій проїжджій частині. Власник машини в шоковому стані. Каже, головне, що живий. Тим паче і авто застраховане. БМВ ж отримала менше пошкоджень. На місці удару в боковій частині утворилася вмятина. На дорозі через ДТП інші водії були змушені зменшити швидкість. Відповідно, утворився затор. На місце події прибули патрульні. Вони обстежили місце ДТП та розбиралися у деталях події. Цього разу обійшлося без людських жертв. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.